минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Переполох у Курській області. Місцева влада та телеграм-канали заявили про спробу прориву кордону з боку України у Суджанському та Коренівському районах. За інформацією Міноборони Росії, це зробили близько 300 військових. За версіями росіян, це нібито можуть бути як бійці РДК, так і українські військові. Атака, твердять окупанти, почалася роботою артилерії, танків та дронів камікадзе. Після цього бійці почали штурмувати держкордон за підтримки 11 танків і 20 бойових машин. На них були нові розпізнавальні знаки у вигляді трикутника. Хоча блогери пишуть, що прориву не було, місцеві пабліки рясніють кадрами пошкоджених у боях будинків і заявляють про роботу ППО. Пізніше з'явилося відео, де на території області помітили бронемашини «Страйкер», а далі на одній із трас зафільмували бензовоз, що палав, і літаки. У ЗСУ наразі не коментували повідомлення про події на Курщині. Водночас у соцмережах з'явилося відео із російськими військовими, яких узяли в полон, начебто під час боїв на кордоні Курської області. На оприлюднених кадрах допити двох чоловіків, які представилися як військовослужбовці. І це вже підтвердили також російські пропагандистські ЗМІ, уточнивши, що полонені – строковики з 488-го полку. Вони перебували на позиціях у Суджанському районі Курської області, де від учорашнього ранку точаться бої.